Шкільні приятелі Віталій та Михайло вже знають, ким хочуть стати. Віталій прагне опанувати юриспруденцію, а ось Михайло вирішив вивчати комп'ютерну інженерію. У обох попереду перший у житті відповідальний крок – ЗНО. Я готуюсь до ЗНО з початку цього року. Мені допомагають вчителя, якщо в мене є питання. Ми почали проходити тести з інших років. Це математика, англійська мова. Цього року для випускників обов'язковим предметом для державної підсумкової атестації стала математика. Якщо учні навчалися у спеціалізованому класі чи навчальному закладі, тести для них будуть більш складними. Така ж ситуація і з іноземною мовою. Її, щоправда, здавати не обов'язково. Замість неї можна обрати історію України. Окрім того, цього року можна скласти тестування з української мови або одночасно з української мови і літератури, як кому потрібно. Четверта дисципліна – 1/6 шкільних предметів на вибір. По-перше, 4 обов'язкових предмети, тому що раніше було лише 3. І обов'язкові – це українська мова. І раніше треба було складати українську мову і літературу в одному тесті, то в цьому році абітурієнти можуть вибрати або тест лише з українською мовою, якщо вуз не вимагає сертифікату з українською літературою, або повністю тест українська мова і література. Потім другий предмет обов'язковий – це математика. Також зміна, бо раніше складали або математику, або історію. Михайлу для вступу необхідна математика. Він, каже, вже готовий до складних завдань. А ось Віталій вчить історію України та студіює мови. Чому? Англійська мова. Бо, по-перше, там граматика, і, по-друге, це переклад слів. Я англійську мову, добряче знаю, але не на вищому рівні, щоб написати гарно ЗНО. Вже сьогодні, кажуть хлопці, у їхньому навчальному закладі почали реєструвати учнів для участі у ЗНО. Обидва школяра без проблем зібрали необхідні документи. Вчителя нам сказали, що потрібно для реєстрації: паспорт, ідентифікаційний код, місце проживання, перелік предметів, за якими ти будеш складати іспити. У регіональному центрі оцінювання якості освіти, кажуть, на сьогодні для участі в ЗНО зареєструвалися понад 6,5 тисяч випускників Дніпропетровської та Запорізької областей. Це рекордна цифра. Дедлайн подання документів – 5 березня. ЗНО розпочнуться предметом хімія з 21 травня і закінчиться географією 15 червня. Якщо деталізувати, то іноземні мови – німецька, іспанська, французька – пройдуть 24 травня, англійська – 25-го, математика – 28-го, українська мова і мова і література – 1 червня, історія України – 4 червня, фізика – 7 червня, біологія – 10-го, географія – 15 червня. Для вступу у виші цьогоріч також прийматимуть сертифікати ЗНО 2018-2020 років. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».